Майя Комі зі Славути звернулася за допомогою, бо вважала, неправильно нарахували пенсію. Мушена була звернутися до безоплатної правової допомоги, центр наш Славутський. Мені надали адвоката. Справа моя була заключалася в тому, що неправильно була нарахована пенсія в 2013 році. Я захворіла, півроку не могла ходити, були проблеми з хребтом. І пенсію назначили невірно. Про безплатну правову допомогу жінка дізналася від знайомих. Коли мене таке трапилося, я почала ходити питати, хто що може допомогти. Кожен адвокат мені називав суму не менше 1500 гривень. Якщо я отримую пенсію 1700 гривень і 1500, ясна річ, що я взагалі, певно, так би залишила цю справу. Клієнтка Центру безплатної правової допомоги Галина Мартинюк з Хмельницького згадує, як 3 роки тому могла лишитися помешкання на Вінницькому шосе 12, якби не звернулася по допомогу. Чоловік працював на заводі 20 років, і я працювала на заводі, і ми проживаємо. У нас 3 роки назад случилася велика біда, гуртожитку пожежа була. І ми тимчасово в тих кімнатах, де в нас сильна була пожежа, тимчасово не проживали. Адвокат потерпілої Ольга Голдзінська розповідає, в ході цієї справи було декілька порушень щодо її підопічної. Закон про забезпечення реалізації прав мешканців гуртожитків передбачає, що гуртожитки, там закон встановлено певний вид гуртожитків, на які поширюється дія закону, і саме на цей гуртожиток дія цього закону поширюється, тому в даному випадку цей гуртожиток підлягає передачі до територіальної громади, тобто до територіальної громади міста Хмельницького. Однак він не був переданий. У Хмельницькій області працює 8 регіональних центрів безплатної правової допомоги. Консультації всі громадяни можуть отримати безкоштовно. А вторинну правову допомогу – ті, в кого дохід не перевищує встановлені норми, каже директор Хмельницького міського центру Григорій Гоцький. Право на вторинну правову допомогу мають особи, дохід яких не перевищує 2 прожиткових мінімумів. Тобто для працездатних осіб це коли дохід не перевищує 4204 гривні, і для непрацездатних осіб це 3276 гривень. Найбільш звертається із сімейних питань, розповідає Григорій Гоцький. Аліменти, пеня на аліменти, аліменти на батьків, аліменти на дітей, аліменти на дружину, аліменти на дітей, які вчаться. Тобто, на жаль, тенденція до розірвання сімей у нас є, і тому десь 19% у нас цих справ. У зв'язку з земельною реформою в Україні почастішали справи з приватизації земельних ділянок, додає директор Хмельницького міського центру. Сьогодні, коли громадяни почули, що земля завтра буде товаром, вона буде мати ціну, пішли масові звернення про поновлені прав на земельні паї, які до цього часу не висувалися ці питання. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельницький.